Ось такий звірюга у нас продається. Це у нас мінік на 450 Вт із літій желізофосфатним акумулятором, який знаходиться тут в ногах у нас. Для того, щоб його зняти, ми беремо ключики. Ось тут чик, відвернули. І відключили тільки кабельочок, взяли за ручечку і забрали собі додому. Коли потрібно, прийшли, поставили. Чик, все, поїхали. Хороший, класний апаратик. Ціна всього 22 тисячі гривень. Гарний електроскутер міні на невеликій відстані. На невеликій, це я маю на увазі 30-35 км. Тому що в нього запас ходу 30-35 км. Хороший, гарний. В такому матовому чорному кольорі. Дзвоніть, питайте наших менеджерів, є різні кольори. І є взагалі різний транспорт, який вам хочеться.